Граюся з новим інструментом, фарбую модель та наношу піксельний камуфляж. Ну що, друзі, вже більше 8 місяців українські пілоти демонструють високу майстерність, боронячи небо України. Завдяки їх відвазі та професіоналізму ворогу так і не вдалося здобути контроль над повітрям. За перші 30 годин повномасштабного вторгнення окупаційних військ Росії в Україну пілотам 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» вдалося здобути не менш ніж 6 повітряних перемог, знешкодивши 2 сучасних Су-35, 2 штурмовика Су-25 та по одному літаку МіГ-29 та Су-27. Пізніше про цей подвиг буде говорити увесь світ, кажучи, що небо України під надійним захистом привида Києва. Ця модель українського виробництва фірми ICM. Згідно з легендою, привид Києва пілотує винищувач МіГ-29. Набор містить 3 відливки сірого пластика та один прозорий з елементами кокпіту. Головна особливість, яка відрізняє цей набор від інших, це неймовірно якісні деталі для нанесення піксельного камуфляжа та технічних позначень. Декалі мають тонку глянцеву підкладинку, контрастні та чіткі контури, а у дрібних позначках видно кожну літеру. Виробнику величезна подяка за виконану роботу. Інструкція має 13 графічних зображень з виділенням деталей різними відтінками, що збільшує акценти та спрощує орієнтування на етапі фарбування. На звороті – кольорова схема нанесення декалей. Пресформи цієї моделі створені ще у 2008 році. Не дивлячись на це, пластик має рівну поверхню, чіткі лінії розшивки та задовільну деталіровку. Ця модель буде актуальна як для початківця, так і для досвідченого моделіста. Цю модель я вирішив робити без допрацювань, використовуючи лише те, що є у коробці. Збирати модель починаю з кабіни пілота. Вона складається всього з 4 деталей. Сама кабіна та панель мають фактурну імітацію приборів та важелів керування. Щоб зменшити контрастність фарби та трохи припилити кабіну, використовую водорозчинну змивку коричневого кольору.
Перед тим, як склеювати половинку фюзеляжу, в носову частину потрібно помістити грузик. Якщо це не зробити, по готовності модель сяде на хвіст. Для цього використовую клевий пістолет. Хочу поділитися з вами знахідкою цього року. Пістолет від Дніпро-М. Окрім доступної ціни, ергономічного корпусу і великого курка, дивіться, що він робить. Стоїть на штатній ніжці. Я згоден, що дивно розпочинати огляд товару з того, що він вміє просто стояти. Але мене це, прямо сказати, вразило. Скільки в мене було цих пістолетів, жоден не стояв і завжди катався по столу, як водій спринтера по Запоріжжю. Тепер про головне. Для цього пістолета продається додаткове жало, яке дасть змогу виконувати тонкі роботи без ризику обляпати модель клеєм, як це часто буває з коротким жалом. Оптимальна вага грузика підбирається наступним чином. Візуально знаходжу центр між стойками шасі та кладу фюзеляж на палець. Якщо передня частина перевантажує, значить цього вже достатньо. Чим ще здивував цей пістолет, коли він розігрітий, з носика взагалі не капає клей. А це вже вагомий аргумент. Нещодавно дивився статистику. Виявляється, популярність мого каналу серед жінок збільшилася аж до 10% від всіх переглядів. Тому, шановні паняночки, беріть на замітку. Такий пістолет буде чудовим подарунком для вашого чоловіка. З цієї реклами я не отримую гроші, мені просто приємно поділитися враженням від роботи з дійсно якісним інструментом. Половинки фюзеляжі з'єдналися не найкращим чином. Щоб прибрати всі нерівності, використовую шпаклівку з затверджувачем. Така шпаклівка, незважаючи на товщину шару, сохне лічені хвилини і майже не дає усадки. Тому її можна відразу шліфувати. Після шліфування поверхні деякі лінії розшивки частково або повністю щезають. Щоб їх відновити, використовую вінілову стрічку та пилочку для пластика. За рахунок еластичності стрічка тягнеться, описуючи прямі лінії на складних ділянках. Щоб пом'якшити фаски нової розшивки, тонким шаром змащую їх модельним клеєм. Дехто в коментарях питав, яким чином я маскую скло кабіни пілотів. У цьому процесі немає нічого складного. Наліплюю малярну ленту так, щоб вона накрила всю площину. Пінцетом промальовую периметр лінії рамки скла. Після чого не прорізаю ленту, а лише продавлюю її, обертаючи модель навколо леза. Таким чином лінія розрізу виходить прямою, і що головне, на прозорі деталі не залишається слідів різу. Для зручності подальшої роботи над моделлю, деякі деталі буду фарбувати окремо.
Після знежирення моделі наношу перший шар – тисячну ґрунтовку. Сама по собі вона густа. Для її розпилення з аерографу з соплом 0,2 мм розбавляю її фірмовим розчинником у пропорції приблизно 1 до 1. Коли я ґрунтую модель, особливу увагу звертаю на місця з'їдань, які були шпакльовані. Ґрунтовка добре проявляє всі недоліки поверхні, як, наприклад, в цьому місці. Видно недошліфований перехід та тріщину на оптичнику. Наново ґрунтую та шліфую, поки поверхня не стане ідеальною. Для фарбування використовую акрилову фарбу. Асортимент виробника не має готових кольорів для цієї моделі, тому замішую свої відтінки, порівнюючи зі світлинами справжнього літака. Виражаю велику вдячність моїм патронам, які допомагають створювати контент у такий скрутний час. Після того, як літак повністю викрашений, покриваю його шаром глянцевого лаку. Він зрівняє переходи фарби та зробить необхідну поверхню для якісного приварювання декалей. Для роботи з декалями цього набору не потрібні спеціальні розчини. Декалі мають тонку підкладку, яка самостійно приймає необхідну форму, повторюючи найдрібніші лінії розшивки. Thank you.
Бортовий номер вирішив взяти з існуючого літака під номером 47. Цю модель я роблю для діорами, тому сьогодні не буду її сильно пачкати, а лише зроблю ефект вигорання фарби. Для цього задуваю літак матовим лаком. Він створить поверхню, схожу на дрібний шліфувальний папір. Після розбавляю масляну фарбу з White Spirit та рівномірно покриваю модель. Цей ефект буде основою для подальшого везерінгу, який буду робити згідно погодних умов та сюжету майбутньої діорами. Щоб не пропустити вихід цього відео, рекомендую підписатися на канал. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поділіться ним з друзями та рідними. Допоможіть створити україномовний YouTube. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе та рідних. До зустрічі, друзі!